Всім доброго дня, наші глядачі. Сьогодні 10 червня і на сьогодні було призначене судове засідання по розгляду адміністративного протоколу стосовно порушення умов карантину, саме за маску, яку було складено патрульним поліцейським на мене біля біля Дніпровського районного суду. На сьогодні засідання перенесли. Ми знаємо, що ви чекали цього засідання, цього прямого ефіру. Тож ми вирішили записати таке коротке інтерв'ю. І зараз я передаю слово моєму представнику Ларисі Криворучко. Доброго ранку. Ми дійсно готувалися до сьогоднішнього засідання. Всі документи готові письмово, з відповідними доказами письмовими. Дійсно, суддя зараз перебуває в нарадчій кімнаті по іншій справі, і у зв'язку з цим відкладено судове засідання на іншу дату. Наступна дата – 28 липня 2020 року о 11 годині 30 хвилин ранку. Ми будемо. Що хочеться додати, що ми в повному обсязі будемо підтримувати свою правову позицію, тому що ми вважаємо, що не можна не тільки моєму зараз клієнту порушувати права мого клієнта, та відповідно інших осіб. Оскільки саме це маленьке звено тягне досить велику проблему. Запроваджує легалізацію, в принципі, носіння масок і штрафування цих масок, умов введення карантину. Ми склали цепочку про те, що впровадження карантину постановою Кабінету Міністрів України номер 211 є незаконним. Одразу хочу звернути увагу, що станом на 29 травня 2020 року голова Верховного суду Данішевська звернулася з поданням до Конституційного суду, з конституційним поданням щодо визнання окремих положень щодо карантину неконституційними. Але там є особливості. Це щодо постанови 392, яка є там третьою чи четвертою, я вже зараз не пам'ятаю, після основної. Але ми все ж таки звертаємо увагу всіх абсолютно громадян на те, що саме первинна постанова 211, постанова Кабінету Міністрів України, є неконституційною. Те, що там кінечні постанови, які є вже витіком з первинної, це добре, але це недостатньо. Тому ми все ж таки просимо людей долучитись для того, щоб всіми спільними зусиллями ми все ж таки добились закону. Закон дозволяє зараз звернення з першої інстанції чи з апеляційної інстанції, з рішенням суду до Верховного суду, для того, щоб Верховний суд здійснив конституційне подання до Конституційного суду щодо визнання повному обсязі постанови Кабінету Міністрів номер 211 неконституційною. Тому ми просимо долучатись. В наших руках наша судьба і доля нашої країни. Не дамо зруйнувати нашу країну. З повагою. Дякуємо, що ви були з нами. Слідкуйте за нашими репортажами, будете в курсі нашої справи.